Вітаю вас! Запитання до самих розумних, тобто до вас. Як вважаєте, коли краще піднімати податки? Коли мирна ситуація чи коли війна? Ну да, ви скажете, під час війни легше. Дивіться, який в нас є нюанс. Україна вступає в євроспільноту. Для цього треба прийняти цілий ряд непопулярних економічних реформ. Перше, знищити спрощену систему оподаткування. Раз і назавжди. В Європі її не існує, в Євросоюзі не існує, нас не приймуть з неї. Не хвилюйтеся, розроблений план, як це зробити поетапно не одним махом. По-друге, підняти податки. В Європі скажено великі податки, в тому числі на зарплату. Вважається так, що ви отримуєте дуже велику зарплату, платите дуже великі податки, і у вас залишається невелика сума грошей. Тоді ви йдете в банк, берете кредит, працюйте як прокляті, це дуже важливо. Тому що якщо ви всі в боргах і боїтесь не платити податки, ви дуже хороший працівник, дуже хороший. У вас нема цього, ні, пахайте! О, а це правильно. І це треба нам зробити. Ну і крім того, Європа це країна бюрократії, де, ну зараз у нас там раз, ні, це от папірчик до папірчика. Для того, щоб щось вирішити, треба місяцями це все вирішувати. Це євроспільнота. І ми це все робимо. І зробимо. Без цього нас євроспільнота не прийме. Але ви самі розумієте, що це все зробити, ну, складно. В умовах миру нереально, абсолютно. Ви знаєте, тут була цікава дискусія з однією людиною, і от підняв питання, от що буде робити наша влада, коли війна закінчиться? А ми якось так говорили, що жахлива ситуація, ну чесно. Дивіться, зараз, як би там не було, війна, ну, є людям чого, ракетний удар, знищили, о! А тепер уявіть на хвилинку, нема цього все. Ну нема! Що, от на сьогоднішній момент дійсно Верховній Раді хоче підняти податки. Не суттєво, так, ну трішечки. Уявляєте, який був крик, хіпіш, мітинги, там виступи, все. А зараз яка ситуація? Навіть в соціальних мережах цю інформацію якби підштовхують, а вона помирає. Чому? Тому що інформація про війну, вона ж головна. Клас. І тому я дійсно говорю, що в умовах миру ну, для влади не дуже. А війна, вона краще. Війна все спише. І тому дійсно на сьогоднішній момент от, в умовах війни провести ці непопулярні, але необхідні, ну зрозумійте, ну не приймуть нас в євроспільноту з такими тарифами, не можна, вони будуть скаженно високі, скаженно, щоб ви лишній раз лампочку не включали, оце, ну це є, як ви не розумієте, в Європі кожний фартінг економлять, кожний! В боргах всі сидять. Оце Європа, а не ту казочку, яку ви розповідали. Оце. І оце треба причити, щоб люди, як прокляті, тряслись за кожну копійку. І боялись втратити роботу. Боялись, тому що знали. Втратиш в шею. З квартири, звичайно. І машину відберуть. О, оце Європа. А в нас цього ще нема, треба зробити. От зробимо, зразу Європу приймуть. І тоді буде добре. І тому дійсно в умовах війни якраз ці реформи провести легше. Чому я говорю, що нас дійсно можуть прийняти в Європу з 1 січня 2028. А ми можемо дійсно успіти до цього зробити ну, основну масу. Значить, дивіться, там мене колись питали, якщо ми все не зробимо, може теж прийняти. Румунію і Болгарію так приймали. Вони не виконали всіх вимог, але так як вирішили, де чорт з ним, давай приймемо. Іспанію майже так приймали. От Іспанію, коли приймали, Іспанію, Португалію, вона на фоні Франції, а тоді оці Франції, Німеччина, вони, ну, це сироти були. І тоді довго сперечались приймати, не приймати. Ну, дійсно, ну, дуже. А потім вирішили, приймаємо. Прийняли. Ну, і просто, якби, перехідний період дають, років 10, і за цей 10 років вже там щось підтягують, дотягують. Буває більше трішки дають. І, в принципі, я говорю, що так, да, нас з 1 січня 2028 можуть прийняти. Ну, з перехідним періодом. А потім вже повноцінно з 1 січня 38 року. О, і воно якраз так все, ну, нормально, нормально. Але треба до 28-го основні реформи зробити. Треба. Тому треба, ох, як треба, щоб народ не бузив. Тому що розумієте, от, говорю, от, що не зробиш, все недоволі. Що не зробиш, все недоволі.
Народу ж ніколи не угодиш, зараза. Підняли телефони. Чого ви недовольні? Ви ж тепер як в Європі живете. Що ви ще хотіли, рідні? Ви ж кричали, верещали, як недорізані. В Європу куль. Тримай! Ми спрощену систему оподаткування ліквідували. Молодці! Також уже ходив. Ні-ні-ні. Європу спрощену не можна. Там всі податки. Така система. Ну і, звичайно, ви, напевно, чули, що треба впровадити загальне декларування доходів. Так, да, це одна з теж вимог. Ну, дивіться, щоб можна було контролювати всі ваші витрати і доходи. Якщо от ви злівачка щось купили, попались, да. Та і податкова без проблем. Вона сама нарахує, прийшла вам листа, і скільки вам треба доплатити податків. Не заплатите, відберуться к чорту. Взагалі, щоб ви зрозуміли, система взискання в Європі. Ой, як мені подобається. Ой, як подобається. Це в нас. Ні, там не так. Папірчик. А далі приходять вас з квартирки. Хоп! І викинули. Ночлежечку. Ночлежечку. Ага. А як ви хотіли? Європа. Цивілізація. Ви ж думаєте, що дійсно, ну, дивіться, у нас теж буває самогубці, буває, але ну, по п'яні частіше. А в Європі, напевно, ви чули, що більше всього самогубців в Швеції. Ну як же так, ну, така країна? Да. От якраз за цього, знаєте, напружена ситуація. Там дійсно люди, що називається, трясуться, ну там крона, що ж у них менше крони, вони пам'ятають. Ну трясуться, от фартинг, що ви зрозуміли, це пів сантима. Ще менше. І трясуться за все. І бояться, тому що, виходить, так всі в боргах. Це цього. І там на всьому економлять. І, звичайно, така напруга. І роботу бояться втратити. Тільки що, оп, і повісився. Ну, нам це не треба, але все-таки треба навести порядочок. Так що, дійсно, поки от зараз війна, а вона, я так розумію, найближчі роки буде проводити. Ну, дивіться, теж ситуація. От, якщо пам'ятаєте, у 2022-му, ну, Арістович, 2-3 неділі. Потім, якщо пам'ятаєте, колись, ну, вже не пам'ятаєте, Зеленський обіцяв, що от до восени вже перемога, було, забули. Потім, якщо пам'ятаєте, навіть коли поздравляли з Новим роком, що все, 2023 буде роком перемоги, все, забули. А тепер уже, знаєте, от, я так розумію, от, якщо Зеленський буде поздравляти з 25-го, 25-й це рік нашої війни, нашої успішної війни і так далі. Всі скажуть, добре, добре, хай буде. Тобто вже нормально, звикли, вже добре, так що можна далі. І як результат, війна продовжується, реформа продовжується, і вже закінчимо тоді вже. Можна буде щось робити. А до цього, так, да, отака от ситуація. Взагалі, я говорю, що люди цікаві по натурі. Вони завжди люблять якісь пригоди собі. Створюють пригоди, потім говорять, а навіщо ми зробили? Чорт його знає, навіщо ми це зробили. Але ми це зробили. А тепер давайте мучитися. Ні, розумієте, така ситуація. Те, що треба вступати в євроспільноту, я багато разів говорив. І говорив тисячу раз. Можу нагадати. Євроспільнота – це великий ринок. І для бізнесу це дійсно дуже добре. Перш за все для великого бізнесу. Тому що відкривається дуже багато можливостей. Крім того, це дійсно добре для, ну, теж для бізнесу. Дивіться, треба підняти експлуатацію. Тому що в нас, я вам багато разів пояснюю, у нас дуже дорога робоча сила. Робоча сила – це зарплата плюс продуктивність праці. У нас дуже низька продуктивність праці, скажена низька. Треба, щоб продуктивність праці була на порядок вищий, щоб люди, що називається, працювали як прокляті, щоб вони тряслись, боялись. О, оце вже добре. От хто займається бізнесом, скаже, ой, як хочеться, да, я підтримую вас, хочеться, страшно хочу. І це буде. Тому що, розумієте, от, народ розбавився. Фопи, це все, да, тепер це все не буде, і будь пахать, як проклят. Причому, розумієте, така ситуація? У нас зарплата буде як в Польщі. 1000 євро. А ціни всі є! Ридними! Будеш пахать, як проклят. І кредити будеш набирати, і борги будеш жити, і боятись будеш тратити роботу, тому що ну, зараз то ти раз, стоп. Тільки так, робота. І це буде добре. Це дійсно буде добре. Для бізнесу це добре, тому що ну, бізнес зараз потерпає. Ну, найняти людину, щоб вона працювала, ну, як
Так, це дуже важливо. Дерзбалося, так буде добре. Крім того, знов таки, для великого бізнесу і можливості більш відкриється. Можна буде так. О! Так що дійсно, в Євросоюз вступати треба однозначно, ну там, ну, можливості. Ух. Але треба провести ці реформи. І якраз війна дає можливість це зробити. Без срача. Ні, ну срач то буде, але без смітів таких. Тобто, розумієте, от їх зараз легше зробити, ніж в мирний час. Тому що я взагалі не уявляю, як в мирний час можна ліквідувати спрощенців. До ніяк. А під час війни, ну, побузять трішки, куди вони дінуться з підводної лодки. Так що така ситуація. Все. Дякую за увагу. Всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості – ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.